Єдині новини триває. Для вас працюють команди фактів СІТВ та Вікон СТБ. Близько 40 ударів лише за вечір. 6 червня ворог завдав по Сумщині. Цілили з мінометів і, ймовірно, САУ, повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. 6 разів вдарили по території Великописарівської громади, 19 – по Хотинській, 17 вибухів пролунало у Ворожбянській громаді. Також ворог гатив біля кордону на Чернігівщині. Українська армія на Сході знищила 48 російських військових та 2 міномети. Про це повідомляє оперативно-тактичне угруповання «Схід». Також відбили 10 атак, знищили 2 склади боєприпасів. На 2 локаціях тривають бої. Уздовж усієї смуги оборони ворог застосовує бойову авіацію, реактивні системи залпового вогню, ствольну артилерію великих калібрів, танки. Росіяни обстріляли понад 20 населених пунктів у Донецькій та Луганській областях. У результаті цих обстрілів загинуло 2 людей. 12 були поранені. На білорусько-українському кордоні стоять російські війська з іскандерами та панцирниками. Про це повідомляють у нашому генштабі. Уздовж державної межі з Україною помітили присутність Збройних сил Російської Федерації із зенітно-гарматними комплексами «Панцир-С1», зенітними ракетними системами «С-400» та літаками оперативно-тактичної авіації. Багато важкого озброєння у Бресті. Це за 500 кілометрів від Волині. Техніку підтягнули потягами у Лунінець. Там у них військовий аеродром. До нього від кордону з Рівненщиною трохи більше 60 кілометрів. У Білорусі на все літо заборонили наближатися до кордону. Там замінували лісові, об'їзні дороги і мости в прикордонних з Україною районах. Діють обмеження і з нашого боку. Позаду мене Білорусь. Сьогодні ми кожну мить очікуємо звідти небезпеки. Але хочу всіх запевнити. Незважаючи на чутки, на припущення, на той неспокій, який сіють інколи про небезпеку саме на кордоні з Білорусією, на території Рівненської області, ситуація контрольована. Місто Покровськ на Донеччині завжди називали західними воротами Донбасу. Містечко розташоване на межі з Дніпропетровщиною. З початком війни не просто ворота, а дорога життя для тих, хто втікає з охопленої вогнем населених пунктів області. Своєрідний евакуаційний хаб, як живе місто на межі. Ольга Читайло. Тут була мама. Мама спаслася чудом. Вона вийшла на вулицю. У квартирі Наталії темно, бо вибиті вікна забиті фанерою. Даху теж немає, але найголовніше, каже, старенька мама жива. Її поранило, коли поруч з їхнім домом влучила ракета. Вона плаче і проситься додому. Сусіди у той час теж були вдома. Я іспугався за супругу. Вискочив, кричить. Як тільки перестала сипатися, я одразу вискочив, що там живе. Обидві родини планують ремонт, а от покидати Покровськ не хочуть. Хоча фронт тут зовсім поруч. Із початком Великої війни близько 80% населення покинуло місто. Зараз люди починають повертатися, хоча місцева влада поки радить цього не робити. Дар'я теж повернулася, не могла інакше. Чоловік на Луганщині воює за Україну. 27 февраля. Тяжело, сильно, тяжело це все. Дар'ї отут народжувати. І мамою планує стати у Покровську. Пологовий працює. Чучки наші спрятались куди. У 4-місячній палаті Ліля одна з новонародженою Варею. Вона з сусіднього району і теж нещодавно повернулася з евакуації. Домой, домой. Везде хорошо, ну, вдома. Муж дав вдома, тому вже півтора місяця більше я не витримала. У сусідній кімнаті ще 2 вагітні. Ольга тут надовго, вона на збереженні. Рядом з Маріуполем жили і переїхали сюди, в Красногорівку. Вже тут батьки живуть. Вот. Ну, просто страшно далі вже їхати. Ну, кудись. Да. Заступниця мера Маргарита Ідрісова каже, по-людськи розуміє і тих, хто нікуди не їде, і тих, хто повернувся. Вона б сама зараз поїхала додому, але дім її залишився в Маріуполі. Зізнається, досвід рідного Маріуполя показав, наскільки важливо вчасно виїхати. Якщо фронт підійде в притул, а у місті буде людно, то контролювати ситуацію буде значно складніше. Якщо буде екстрена ситуація, то ці запаси, які ми зробили на півроку, вони будуть вичерпані за місяць. Тому ми завжди закликаємо мешканців все ж таки евакуюватися. А забезпечити, бодай, мінімальний запас продуктів і так непросто. Місто, в принципі, то заблоковане, логістично заблоковане, тому що
У Донецьку область можна побачити, що не хочуть їхати. В нас все закінчується на Павлограді. До Павлограда доїжджають якісь грузи, і на цьому все. Ми зустрічалися із підприємцями, із крупними, із мілкими, і співпрацювали з ними, вмовляли їх і надавали їм топливо. Як і на всьому Донбасі, тут немає газу, решта послуг є. На сьогодні місто отримує воду з резервного водохранилища. Покровськ став евакуаційним хабом. Сюди їдуть біженці з усього Донбасу. Хтось залишається, а хтось транзитом. Ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, співпрацюємо з лікарями без кордонів, які займаються евакуацією пацієнтів, в тому числі соціальних пацієнтів з інших регіонів, які, можливо, самі не можуть пересуватися. І наша лікарня є частиною їхнього транзиту. Прямуючи на вокзал, люди минають клумби з трояндами. Вони от-от зацвітуть. Це особливі троянди миру. Саджанці із Покровська роздали у міста у різних куточках України. Як подяку за те, що прийняли біженців звідти. Всі міста, які нас, к сожалению, подуничтожили, обстроїмо ще в тисячу мільйонів, в тисяч мільярдів раз буде краще. Ольга Четело та Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини. Захистити Україну означає вшанувати пам'ять героїв Другої світової війни, які віддали своє життя заради встановлення нового світового порядку. Так вважає генерал американської армії Марк Міллі. Тож, запевнив, Сполучені Штати та їхні союзники продовжать надавати значну підтримку Україні. Про це заявив у Франції під час святкування 78-ї річниці висадки десанту союзників на березі Нормандії. Тоді Західну Європу звільняли від загарбників нацистської Німеччини. Нині українці переживають схожий жах, але від російської агресії. Мілі зазначив, якщо агресію залишити без відповіді, це призведе до подальшої агресії. Світ вже об'єднався для захисту України від загарбника. Йдеться про підтримку міжнародного світового порядку, заснованого на правилах порядку, який встановили загиблі, поховані тут, на цьому кладовищі. В основі його лежить принцип, що сильні країни не можуть просто вторгнутися в малі країни. Цю агресію не можна залишити непокараною. Кожна країна є суверенною, і кожна країна має право на свою територіальну цілісність. Естонія – один з лідерів Євросоюзу у допомозі Україні. Ця країна Балтії ще до початку повномасштабного російського вторгнення постачала нам чимало озброєння, а нині готується до повоєнної відбудови Житомирщини. Уряд цієї країни вже має перелік з 15 об'єктів, які насамперед планують відновлювати, і для цього залучатимуть інші країни ЄС. Перші віце-спікери обох країн разом відвідали містечко Малин у Житомирській області, побачили масштаби руйнувань та обговорили подальшу співпрацю. Докладніше Василь Сафєнюк. Малин – одне з найбільш постраждалих містечок Житомирщини. Російські ракети та авіабомби сюди прилітали регулярно – у березні, в квітні і навіть наприкінці травня. Одна з таких ракет влучила просто в центральну площу. Від уламків постраждав і місцевий храм. Зруйнована покрівля та посічені стіни церкви нагадують усім про одне із перших березневих бомбардувань. Якихось 10 метрів і храм був би повністю зруйнований, кажуть місцеві. Нині ж Малин поступово відновлюється. Надійний ремонт, він завжди надійний. Якщо його робити по-чоловічески, із желанням, з бажанням, після всіх трагедій, які відбулись у нас на громаді Малинщини, все буде отлично. Ми, однак, всіх поборемо, все переможемо, асфальт буде стояти. Во! Малинська громада суттєво постраждала від російських обстрілів. Ракети та бомби тут потрапили майже в половину населених пунктів. У міській раді порахували, що пошкоджено понад 760 житлових будинків. Майже 70 з них зруйновані повністю. Тож нині насамперед намагаються ремонтувати оселі людей. Особлива увага звертається на житлові будинки. Зразу після пошкоджень були проведені і силами власників будинків, і залученням комунальних служб. Було частково накриті дахи, закриті різними матеріалами підручними вікна. Побачити масштаби руйнувань Житомирщини на власні очі приїхали перші віце-спікери України та Естонії. Олександр Корнієнко та Ханно Певкур уважно оглядають зруйнований росіянами міст.
Це один із 9 зруйнованих мостів на Житомирщині. Цю область Естонія взяла під своє кураторство у повоєнній відбудові України. Уряд Балтійської країни вже має перелік із 15 об'єктів, які визначили місцеві адміністрації. Нині його оцінюють та прораховують необхідні бюджети. Перший віце-спікер парламенту Естонії Ханно Певкур запевняє, його країна буде підтримувати Україну та максимально допомагати з відновленням. Естонія працює над тим, щоб залучити й інші країни до співпраці, тому що це справді суттєві проекти. Ось як цей міст, який потребує реконструкції, так само як і 25-й Житомирський ліцей. Вони є у списку, в якому зацікавлена Естонія. Тому спільними зусиллями різних країн ми сподіваємося якомога більше об'єктів відбудувати і допомогти Україні. Перший заступник голови Верховної Ради подякував за підтримку, яку ми вже отримали, і вона вражає. Адже у відсотковому співвідношенні до свого ВВП Естонія найбільше допомогла Україні і зброєю, і фінансами. А нині ця дружня балтійська країна показує приклад усім країнам ЄС у підготовці до повоєнної відбудови нашої країни. Це не так, що вся Естонія має відновити всю Житомирщину. Але Естонія виступає як нашим амбасадором, таким нашим вже послом Житомирщини в світі. І залучає через свої контакти, через свій вплив, через свою репутацію і реноме. Залучає допомогу і буде залучати нам додаткові можливості з інших країн, з фондів там, і так далі, і так далі. Парламентарі сподіваються, що Естонія стане взірцем і для інших країн-партнерів. Василь Сафянюк, Володимир Коваленко. Факти. ICTV. Єдині новини. У російському полоні може бути понад 2500 азовців. Про це напередодні розповів Володимир Зеленський. Точних цифр нині ніхто не має, та президент вважає, що полонених може бути більше. Володимир Зеленський сподівається, що наших захисників не катують, адже вони є публічними особами. Нині їхнім звільненням займається Головне управління розвідки Міністерства оборони. Координаційний штаб очолив голова ГРУ Кирило Буданов. Дані збирає Національне інформаційне бюро. Житель Баштанки Сергій Коряка самотужки розміновує навколишні поля і лісосмуги. Фермери запрошують його перевірити ріллю, та чоловік і сам зізнається, що не простив би собі, якби одно серце загинуло через снаряд, що не розірвався. Витягнули хлопці-трактористи РБК. РБК. Разова бомбова касета. Після запеклих боїв у березні і спроби захоплення в Баштанському районі залишилося багато вибухонебезпечних предметів. Знаходять навіть ракети зі вцілілими касетними зарядами. Пан Сергій їх не чіпає, підриває на місці. Місцеві, що й не бачать його білу машину з написом «Міни», знають, що вибух найближчим часом – то не ворог, а свої. Маємо катушечку. Всього метрів. Метрів 250-300. Все підготовлено до підриву. Ну, з нами Бог. І захист. Бережемо себе. Сергій Коряка має великий досвід із розмінування. Працював сапером у миротворчій місії ООН. З вибухівкою чоловік вітається, як і знайомим. Ось посадочка. Ось красунечка. Рідні і друзі на 50-річний ювілей навіть подарували пану Сергію торт у формі міни. Робота в чоловіка небезпечна, але дуже потрібна. Піротехніки ДСНС зосереджені на розмінуванні населених пунктів, будинків і основних доріг. А на обстеження полів і лісосмуг часу поки не мають. На звільнення української землі від ворожих снарядів знадобиться кілька років. Ділиться з триманими прогнозами сапер із Баштанки Сергій Коряка. Люблю вас, українці. І землю нашу люблю. Там десь мій ще один сапер. Незрозуміло, не. Ну, ми з ним на зв'язку провіряємо всю закинуту дорогу. Олена Горячева, Денис Ліж, «Факти», ICTV, «Єдині новини». Як відновити документи, знайти рідних, влаштуватись на роботу? Українців, які змушені були рятуватись від війни, консультують у цих питаннях десятки юристів. У правовій благодійній організації «Право на захист», працівники якої евакуювали зі сходу України до Вінниці, розуміють, як важко юридично оформитися на новому місці. Тож допомогли це зробити вже 6 тисячам переселенців. Офіси благодійного фонду намагаються створити у кожному місті та містечку країни, бо в людей безліч питань і проблем, які не вирішити без юристів. Багато звернень з питань втрачених документів. Люди взагалі без документів виїжджали, там
де активно велись бойові дії. А також багато звернень з Маріуполя, втрачені рідні або поранення. Треба встановити факт смерті, факт народження дітей. Фонд співпрацює з місією ООН. Разом відкрили безкоштовну гарячу лінію, яка працює без вихідних, і навіть створили мобільні бригади, які їдуть у маленькі громади. Людям потрібно допомогти з консультацією навіть про видачу продуктів. Вони, ну, як такової допомоги не надають. Взуття там, як такого не було, нічого не було, з тим ми і пішли. Ну, тобто, мені краще піти просто купити, наскільки в мене хватить грошей. Все, що ми отримали тут за допомогою людей.